860 гривень, цих ні на що не вистачає їм. Їм просто вистачає там на підгузники і плюс якісь там, ну, чи йогурт, чи банан, щось таке, і все. Коли от чоловік працює, де мінімальна заробітна плата, або її зовсім немає, наприклад, або безробітний чоловік, або чоловіка, навіть такі ситуації, що й чоловіка немає. Зараз створені такі умови, що, ну, мама сама, ну, дитину витягнути не може. Навіть для того, щоб на перші 3 роки життя дитині дати можливість, ну, якось її забезпечити і зміцнитись, це однозначно правильно робити. Тому я вважаю, що 10 тисяч доларів, ну, по еквіваленту, якщо ми говоримо про суму, це та цифра, яка правильна, яка має бути і яка має також стимулювати. Це як один маленький крок державної підтримки. Це не вирішує всі проблеми, тому що якщо у нас немає нормальної політики економічної, якщо у нас нормальної іншої політики немає, якщо батьки не зайняті, якщо немає роботи, то це інші будуть проблеми. Просто... А то, що а то? Нічого, ні, немає. Чому на сім'ю нету? А я, извините, за 5 років я так настрадалася і постійно... От 10 марта опять уїжджає і теж практично його взагалі не бачу, помощі ніякої. Вони цю війну використовують для власного збагачення. І я вважаю, що оцю систему треба змінювати. Це ненормально, коли всі пашуть, як трактори, розумієте? Реально їхня думка десь там в комусь останньому місці. Щоб ми могли разом вирішувати ті важливі проблеми, які стосуються всього того кола питань, де жінки набагато більш глибше і фундаментальніше розуміють, знають і готові приймати і впливати на те, щоб рішення були правильні. Тут часу, та тут діти, тут робота. Послухайте, поки ми так все будемо думати, нас будуть загинати в баранній рог сильніше, сильніше і сильніше. Требується дати, ну, жінці немного впевненості в собі, щоб сказати, ти можеш, все нормально, давай повний газ, у тебе все вийде, ні дрейфі.